Відтепер військові частини Збройних сил України вестимуть облікові регістри та допоміжні документи, журнали щодо майна лише в електронній формі. Це дозволить значно скоротити бюрократію та звільнити час командирам для більш важливих завдань. Для ведення електронного обліку можна використовувати лише програмне забезпечення, яке прийняте в експлуатацію Міноборони. Допущене до дослідної експлуатації та відповідає вимогам щодо захисту інформації. Перехід на електронний облік зменшить навантаження на командирів. Підвищить прозорість та ефективність обліку майна. Знизить ризик втрати або псування документів. Для переходу на електронний облік командир або начальник військової частини повинен видати відповідний наказ. Після набуття чинності наказу. Вести паперові журнали та дублювати інформацію буде заборонено. Дозволятиметься вести лише електронний облік. До переходу на електронний облік дозволяється вести облік майна в інших програмах без окремого дозволу, наприклад, Microsoft Office. При цьому друкувати всі сторінки журналів обліку не потрібно, достатньо лише періодично підписувати узагальнюючу відомість при звірках. Первинні документи, накладні, вимоги, акти. Атестати наразі залишатимуться в паперовій формі. Це пов'язано з тим, що вони підтверджують здійснення господарських операцій і можуть вимагатися при перевірках чи службових розслідуваннях. Перехід на електронний облік військового майна це важливий крок у реформуванні Збройних сил України. Це дозволить зробити армію більш сучасною, ефективною та прозорою.